Сьогодні зранку у виконкомі міськради відбулось розширене засідання міського штабу з ліквідації наслідків стихійного лиха. У його роботі взяли участь народні депутати від Кривого Рогу. Провів засідання мер міста Юрій Вілкул. Ми знаємо і про проблеми по електроенергії, по покрівлям, по всім напрямкам, ті, котрі ми повинні зараз навести порядок в нашому місті. Безумовно, нам вдалося зробити, що місто 100% проїзне, працює транспорт. Наразі найбільша проблема для городян, спричинена розгулом стихії – масове відключення споживачів від електроенергії через пориви на магістральних лініях електропередач. Як доповіли на засіданні штабу фахівці, наразі усі сили задіяні на відновлення мереж. На ранок без світла залишалось вже 30 тисяч абонентів з понад 50. Керівництво штабу поставило завдання – першочергово відновити електропостачання на медичні та навчальні заклади. Окрему увагу на штабі приділили відновленню роботи електротранспорту. Через пошкодження контактної мережі призупинився рух трамваїв і тролейбусів на окремих маршрутах. На деяких ділянках рух транспорту перекрили гілки та дерева просто посеред дороги. На відновлювальних роботах задіяні працівники підприємств «Сансервіс», «Весташляхбуд», «Міський тролейбус» і «Швидкісний трамвай». На пісочний рух завалили на один стовп, було ночі 6 обривів, де у трансі відстранені. К сожалению, на пісочному произошла одна кража. Ночью 65-го контактного провода все уже восстановлено. Рятував ситуацію автобусний парк міста. Сьогодні зранку на дороги вийшло 750 автобусів та маршрутних таксі. 95% рухомого складу парку міського пасажирського транспорту. Не припинили роботу тролейбуси на автономному ходу. Стихія понівечила дахи будинків, вікна та балкони. Для ліквідації завданої шкоди у резерві штабу мається достатня резервна кількість будівельних матеріалів. Координує роботу оперативного штабу народний депутат України Олександр Вілкул. Есть возможность привлечения дополнительного ресурса строительных материалов различных. Поэтому, пожалуйста, до середины дня подготовьте мне, что нам необходимо дополнительно привлекать из строительных и прочих материалов, которые нужны для ликвидации аварийной ситуации. Присутні на засіданні штабу народні депутати України висловили свої пропозиції, як найшвидше і якісніше ліквідувати наслідки негоди. Дві бригади можна ще спустити на школу, мені вже підтвердив мій штаб, що стосується встановлення криш. Тобто сьогодні це вже готово. І я, мабуть, обращусь просто до бізнесу і людям, якщо є у кого-то можливість реально допомогти, пускай обращаються в наш штаб. Дякую всім службам, які ночі з нами працювали по ліквідації. В принципе, все до утра было понятно, все работы были согласованы с городским головой. Сейчас огромная просьба тем службам, которые имеют аварийно-диспетчерские службы, куда обращаются просто люди. Нужно учитывать человеческий фактор, люди со своими проблемами. Поэтому огромная просьба отработать вопрос со своими службами в части максимально корректного восприятия тех проблем, с которыми люди идут сюда. Они идут с нашими проблемами, наша задача их решать, поэтому кратчайшие сроки не должны быть решены. Засідання міського штабу з ліквідації наслідків стихійного лиха зробило перерву у своїй роботі. Ми будемо два рази в сутки вести моніторинг цих всіх питань і дивитися виконання. Я з багатьма працюю по телефону, все. Я думаю, що ми сьогодні к обіду зорієнтуємося по багатьом питанням. І якщо що, я сьогодні на вечір ще назначу наше совіщання на підведення ітогів. Валерій Кожухар, Яна Богославська, Олексій Правицький. Цей день.